Вітаємо в ефірі передача «В об'єктиві». Сьогодні в гостях нашої передачі незвичайний гість. Це депутат Верховної Ради Оксана Юринець, одна з двох жінок, обраних по мажоритарному окрузі в Україні. Вітаю, Оксана, в гостях. Вітаю. Скажіть, будь ласка, ви вже рік народний депутат. Вас сміло можна назвати політиком нової генерації, тому що ви свою політичну діяльність почали не так давно. Ваша стрімка кар'єра завершилась зараз тим, що ви є депутатом Верховної Ради. Не завершилась, точніше, не дійшла до етапу, коли ви стали депутатом Верховної Ради. Як почувається людина нового мислення, нової формації в складі нинішнього парламенту? Ну, насправді, не так все весело, як здавалося з боку, що ти можеш швидко прийти в парламент на високому рівні у Києві і змінити швидко країну. На жаль, так не відбувається. І фактично з кожним днем ці такі ілюзії швидкої зміни країни, вони розвіюються. Але, звичайно, що ти будеш наполегливо робити все те, що ти робив і до цього, для того, щоб ці зміни відбулися. І фактично ми сьогодні усвідомлюємо одне, що ти мусиш працювати, і ніхто, крім тебе, цього не зробить. І залучати абсолютно велику кількість адекватних людей, ті, які просто будуть йти пліч-опліч з тобою робити ці зміни. Я не втомлююсь навіть згадувати про тих можливостях сьогодні як парламентаря, відвідувати інші країни, зустрічатися з нашими українцями за кордоном і їх запрошувати сюди, помагати змінювати країну. І вони погоджуються, це роблять. І сьогодні вони є в команді Саакашвілі. І я горда з тим, що маю можливість переконати людей, які можуть сьогодні, так само, як і ти, ставати біля тебе і в цій країні робити зміни. Тим, що вони вміють робити. Якщо це електронне урядування, то вони вміють його впроваджувати. І більше того, вони це роблять так само безкоштовно. І сьогодні, напевно, ми мусимо всі разом об'єднатися, щоб ці зміни в нашій країні відбулися. Але насправді дуже складно, тому що багато є того, що ти, наприклад, не очікував, і того цинізму, який ти можеш там побачити, ти, напевно, не бачив за все своє життя. Оце виглядає дуже сумним. І ламати дуже складно те, що багато років вибудовувалось, те, що фактично формувало. І мені здається, що не треба пробувати змінювати цих людей. Ці люди просто мають відійти і мають прийти люди з новим мисленням, з розумінням того, що вони мають робити на своїх місцях, щоб реально країна почала змінюватися. Оксана, на вашу думку, чи є відчуття в парламенті того, що є ляльководи, які водять цілими групами депутатів, і вони голосують на догоду тим чи іншим особам? Чи все-таки є якісь інші принципи, якими керуються депутати в прийнятті політичних рішень? Ну, напевно, деолігархізація – це основний, найважливіший сьогодні елемент тої боротьби, який має бути в країні. Тобто люди, які отримують і мають надприбутки, які отримували їх з державного бюджету, мають зрозуміти, що вони мають відійти в небуття, жити за законами, бо в інший спосіб ця країна не буде мати майбутнього. І це чітко видно, тому що, як правило, вони впливають на політичні сили, вони впливають на окремих депутатів, і це в парламенті видно. Я думаю, що навіть сьогодні будь-який громадянин України це свідомо розуміє, так? Хто цікавиться політикою. І це дуже сумно, тому що дуже багато популістських речей, які прийняті, і по тих же заробітних платах депутатів, і про фінансування, нефінансування політичних партій, і ми не знаємо по сьогодні, яким чином це відбувається. Тому, звичайно, у нас є велика частина, там, ну, можна сказати, не така вже дуже велика, але принаймні тих адекватно мислячих депутатів, які розуміють, що треба робити речі всі робити правильно. І цей верхній гудзик треба зашпиляти спочатку правильно, бо якщо ти його неправильно зашпилиш, далі ти вже правильно не зашпилишся. Знову треба буде починати з цього першого. І тому є ряд законопроєктів, які абсолютно революційні, кардинально би змінили політику в Україні, які вже зареєстровані нами, там групою єврооптимістів, депутатів, які не мають великого досвіду перебування в парламенті, але мають досвід бачення, як це відбувається в інших країнах. Ви входите в комітет Верховної Ради з питань євроінтеграції. Які ще основні напрямки вашої діяльності як депутата Верховної Ради? Ну, у комітеті я є головою підкомітету регіонального розвитку транскордонної співпраці. В основному цьому полягає моя діяльність основна. І повірте мені, що вона зачіпає дуже багато різних речей. І як мажоритарник ти мусиш охоплювати і питання і освіти, і культури, і медицини, і те, що стосується інфраструктури. Тобто, фактично, ти маєш можливість певні речі, які більше того, використовуючи географічне становище твоєї області, на благо саме цій області це все і робити. Бо мій округ – це Франківський, Галицький, частина Шевченківського району, де є дуже багато освітніх закладів. Власне, ратифікована в цьому парламенті угода
власне, горизонт 2020. Сьогодні ми намагаємося, я сподіваюся, що в 2016 році, бо для цього ми відвідали і Німеччину, коли програма MobiPro, яка є лише для європейських країн, почне працювати, і це буде також початок з Львівської області, з Львівщини. Ну, для мене це дуже важливий пріоритет, ну, показати, що все ж таки в нас так само є дуже фахові, якісні, молоді люди, які вміють працювати, які хочуть працювати, які є фахівцями. І це стосується великої кількості, власне, технікумів, училищ вже сьогодні різних спеціальностей. Я думаю, що людина, яка вивчить добре мову, яка отримає досвід 3-6 місяців за кордоном, вона абсолютно іншими очима буде дивитися, що вона має робити в цій країні. І вона буде чітко розуміти, що її праця, вона гідна високої заробітної плати. І підприємці, які тут будуть наймати людей на роботу, вони будуть також розуміти, що за добру якісну роботу вони мають платити гідну відповідну заробітну плату. Горизонт 2020, я так розумію, це більше така освітня програма, яка передбачає, освітньо-наукова, яка передбачає обмін досвідами між навчальними закладами? Ну, це не тільки, це великі, фактично, наукові школи, які мають можливість себе проявити, і це гранти, які є від півмільйона євро і вище, тобто це дуже великі кошти, але це дає можливість нашим науковим школам вийти на інші горизонти. Воно, фактично, стосується технічної спеціальності, або ми називаємо так прикладної науки, але я знаю, що сьогодні навіть вже у Львівській політехніці багато науковців, які беруть в цьому участь, і вони намагаються комунікувати спільно так, щоб все ж таки скористатися. Тим більше, що Україна має на певний період часу, це є безкоштовно для країни, і наша співучасть лише 5%, тому це дуже гарний шанс нам вийти, і більше того, нашим науковцям все ж таки зрозуміти, що в нашій державі вони мають можливість розвиватися. Нещодавно ви задекларували намір брати участь в місцевих виборах в якості кандидата на посаду міського голови. Чим було мотивоване таке рішення? Тому що дуже багато людей вважають статус народного депутата вищим, ніж статус міського голови. Чому ви обрали для себе такий шлях? Ну, я є депутатом-мажоритарником, і фактично ніхто не відміняв прийоми громадян особистих, і фактично ці звернення близько 90%, можна навіть і більше, вони припадають на вирішення проблем не мене, як не народного депутата, тільки б я мала вирішувати у Києві, так? А вони стосуються більше міської господарки. Це є одна з умов, так? А з іншого боку, тут є великий шанс хоча б на маленькій території, та, на одному місці показати, як можна змінювати країну. Бо реально при децентралізації, при прийнятті такого бюджету, який був прийнятий для, з великою поправкою на можливість управляти своїми коштами місту, є шанс багато що робити. Звичайно, що ми до цього готувалися, ми аналізували взагалі, як сьогодні виглядає господарка міста, і ми зрозуміли, що є можливість розвитку в цьому місті. І тому це є гарний шанс показати, як це можна робити. Це велика відповідальність. Звичайно, мене є друзі, які кажуть, я ніколи не був в місцевому самоврядуванні, і я не хочу туди йти, тому що це дуже складно, це відповідально, це дуже марудно. Ну, насправді це проблема, коли люди розумні, які мають насправді можливості і потенціал, відмовляються йти в політику, в міські, зокрема, в місцеві органи самоврядування, вважаючи це брудною справою. Хоча насправді місцеве самоврядування – це зовсім інший рівень і пласт питань. Ну, це волонтерство. Я хочу сказати, що, власне, зараз на виборах би мали бути дуже активними ці люди, бо вони такі, знаєте, волонтери, які пройшли велику школу, і вони мають таку грубу шкіру, яка дасть їм можливість багато речей правильних зробити. Я би дуже хотіла, щоб ці місцеві ради попали люди, які пройшли таке гартування 13-14 роком, сьогодні 15 роком, які би могли дійсно реально вже з повноваженнями представників громади робити зміни. І це буде дуже відчутно. Натомість, треба сказати одне, що це безкоштовна робота, що ти маєш тратити свій вільний час, але мені здається, що вже ми виокремили якусь таку частину людей, які готові бути волонтерами. Я не кажу, що вони готові бути все життя волонтерами, але якийсь період часу, щоб в цій країні з'явилися шанси, так, і могли люди мати можливість кандидувати, претендувати на ті чи інші посади. Все одно цей шанс вже сьогодні є. І ми повинні його, скажімо так, ну, відстояти до кінця, і щоб це відбулося. Бо не завжди, наприклад, той, хто хоче, потім може це зробити. Так? І тому треба дати собі потім оцінку. Так, я те, що міг зробив, чи мені не вдалося, я іду пробуйте інші. Бо, на жаль, ми маємо зараз дуже мало часу, щоб зробити ці зміни реальні, які потрібні. В нас є скрутне становище, тому що ми фактично бідніємо кожного разу, так? І ми розуміємо, що в такій обстановці чомусь всі навколо нас. Але ми розуміємо, що є якась там невеличка купка людей, яка абсолютно собі вважає, що вона має керувати всією державою. На вашу думку, які першочергові заходи потрібно зробити у Львові, щоб покращити життя львів'ян, зробити його якіснішим,
Тому що дуже багато людей, які приїжджають ззовні, з інших міст України, вважають, що у Львові насправді все ідеально, і праці тут вже ніякої не треба, просто треба підтримати те, що є. Що, на вашу думку, як корінної львів'янки потрібно змінювати вже, негайно? Я би сказала, що така корінна львів'янка, але 17 років я вже тут за невісткою, біля Львова, бо я перед містом. Можна фактично вас сміло Львова. Називати корінною львів'янкою. Я можу сказати одне, що місто має бути комфортно для тих людей, які тут проживають. І я би хотіла, щоб, наприклад, у нас у Львові було таке саме можливість для тих старших людей, бо вони сьогодні фактично ці основні, з ким я спілкуюся на своїх зустрічах, і для них би мали бути дешевші ліки, для них би мала бути можливість вибрати собі цей соціальний хліб, бо насправді ми збідніли, і дуже, дуже відчутно, так? І це є у Києві, і чому це не може бути у нас? Така соціальна відповідальність, власне, влади у місті, яка би побачила тих людей, які сьогодні насправді просто виживають. Нас запросив Володимир Борисович Гройсман, який показав нам, як мер, і каже, що мер в ньому далі залишився, та Вінницю – це місто, яке дуже комфортне для людей, де є абсолютно еко-медіа застосоване, де немає зайвої реклами, яка моготить очима і фактично впливає тобі на твій соціальний такий психологічний стан, де ти приходиш з дитиною, наприклад, отримати якусь послугу в місті, і ти можеш залишити її в кімнаті для дітей, якою будуть займатися, і ти швидко вирішуєш це в міській раді. Ти можеш прийти у поліклініку, де тобі надуть високоякісні послуги, де фактично поліклініка, яка вперше в Україні показана, як вона на державно-приватному партнерстві, де лікарі мають гідну заробітну плату, і там немає якоїсь такої мотивації, що потрібно ще щось доплачувати чи шукати десь інші можливості зробити собі аналізи. Це можна зробити все в одному приміщенні. Коли приходить старша пані, яка не має коштів, щоб оплатити собі, наприклад, цю діагностику, вона це отримує в цій поліклініці. Це зроблено для людей. Коли, наприклад, якась там неполадка з газом, чи водою, чи світлом, вона вирішується в 3 години. І це є таке правило, яке є сформовано так, що фактично місто Вінниця приєднало до Кільцевої всі території сіл, які прагнули бути в цьому місці. Я би хотіла, щоб така сама ситуація була у Львові, що Львів має бути великим. Він не має обмежуватися одним районом, так? А він має бути, скажімо, усі райони мають бути дуже гарними. От ми мали зустріч вчора на Сихові, я би хотіла сказати, що я зайшла в будинки і побачила, що вони виглядають краще, аніж будинки в Німеччині чи Польщі всередині. Тобто це дуже відповідальні люди, які там проживають в цьому будинку. Вулиця, я забула, як номер 7. На Сихові вони фактично люблять це місце, де вони живуть. І видно, як з любов'ю це зроблено. Більше того, мене здивувало, що ці такі облаштування всередині їхнього під'їзду, воно зроблено ще 2 роки тому. І воно виглядає, якби це було зроблено вчора. Наскільки вони вміють гарно це зробити, так що й потім це пильнувати. І я розумію, що наше місто саме потроху змінюється. Але тут треба лише просто дати можливість допомогти, можливо, чуть-чуть, щоб вони відчули себе. Тобто, коли людина відчуває, що вона є господар, вона безпосередньо на це вже, ну, по-іншому ставиться дивиться, абсолютно. Так, і в них є, наприклад, там плани, коли треба утеплити фасад, щоб ми могли менше витрачати електроенергії. Ми розуміємо, що ми можемо зробити певний аудит це енергосистема, яка є у місті, щоб можна було менше зменшити оці витрати. Люди хочуть платити за те, що вони споживають. Чи це вода, чи це світло, чи це тепло. Вони не хочуть платити за когось, тому що вони хочуть економити і свої кошти дуже гарно рахувати. Я думаю, що це то перше і основне, що треба обов'язково зробити. Ми маємо гарні приклади того, яка є поведінка з твердими побутовими відходами, бачучи, як це можна переробляти. А сьогодні ми маємо вічну проблему. Досвід Вінниці, звичайно, і ми одягали оранжевий одяг, які ходили і просто це все спостерігали, де можна на цьому сміттєзвалищі перебувати, там нема такого різкого запаху вже, тому що воно абсолютно по-іншому, оця поведінка з тими твердими побутовими відходами, яка там запропонована. Тобто це все можна зробити, було б тільки лише бажання. Тому тільки реальними справами ми можемо змінити наше місто. І я бачу, що з такою командою людей, активних дуже, які сьогодні у різних районах кандидують, там, наприклад, наше об'єднання, яке там сформувало там рідний Сихів. Тобто багато різних організацій, які є в районах, вже які просто вони дуже люблять свій район, і вони хочуть, щоб цей район в місті був найкращий. От таке прагнення, я думаю, що мають підтримати абсолютно всі, бо будуть бачити реальні справи. Ви назвали досвід українських міст Києва, Вінниці. А які міста закордонні, європейські, зокрема, ви як депутат, як член парламенту, член комітету з питань євроінтеграції, можете поставити як зразок для Львова? І який звідти можна досвід застосувати в місті Львові? Це, я вам скажу, це ті міста, які є у співпраці з Україною, вже тривалий період часу, з Львівщиною. Це, наприклад, місто Краків, це місто Ерфурт, Турінгії. Тобто, коли впродовж багатьох років ми гарно з ними співпрацюємо, і є певні результати і обміну. Це стосується різних програм, скажімо так,
різних можливих таких перспективних далі напрацювань, тому що ми бачимо, що там так само їздять трамваї, там є велика частина історичної частини міста. Ми бачимо, як воно розвивається за межами цього міста, як розвивається промисловість, інфраструктура. І, власне, нас обов'язково необхідно впорядкувати, наприклад, внутрішні міські перевезення. І мною зареєстрований з авторами, співавторами ще з депутатами від групи Львівщина і іншими, які хочуть, щоб у їхніх містах також був порядок з перевезеннями, зареєстрований законопроект, який би це мав порядкувати. Це електронний квиток, коли ти приїжджаєш і ти можеш по всьому місту з одним квитком потрапити в ці частини, куди тобі потрібно. Або електронний квиток. Це можливість того, що, знову ж таки, навіть оці витрати перевезень може контролювати будь-хто. Чи це студент, чи це старша людина, вона має розуміти, за що вона платить. От я думаю, що коли ми в таких простих, елементарних речах, здавалося б, на перший погляд, не таких значних і важливих, або яких не можна відразу побачити, наведемо лад, я думаю, що цей лад буде в країні і буде лад в нашому місті. Оксано, ви вже були депутатом Львівської обласної ради. Зараз пропонує Верховна Рада скоротити кількість депутатів місцевих рад, зокрема, у Львівській міській раді до вчора, по суті, донедавна було 90 депутатів, після виборів їх стане 64. На вашу думку, скорочення кількості складу міської ради, чи це вплине якось на ефективність роботи, чи вона стане більш мобільною, більш збитою, скажімо так, і буде швидше приймати потрібні громаді рішення, чи все-таки це негатив? Ну, звичайно, що ми віримо в позитив і хочемо, щоб було якнайкраще. І я можу вам сказати, з досвіду там Львівської обласної ради, де було 116 депутатів, дуже часто невеличка частина була ефективних депутатів. Я думаю, що, можливо, ці вибори дадуть можливість потрапити, власне, тим людям-волонтерам, які пройшли оці останні кілька років такої загартування, які зможуть все ж таки потім не відстоювати якісь там вузькі корпоративні політичні інтереси, а бути тим згустком волі. Бо сьогодні історії потрібен згусток волі, а партійність і програми, вона не є такою такими важливими. І я думаю, що, власне, можливо, навіть оця кількість змусить якісно працювати, тому що це більший конкурс, менше людей може потрапити до місцевих рад. Але це є гарна школа того, що ми можемо побачити нові обличчя, ми можемо побачити людей, які мають якісь цікаві ідеї, або навпаки потраплять, можливо, і ці люди, які зробили щось корисне в цьому місту, і їм і далі будуть давати вотум довіри, і вони зможуть знову ж таки тут брати участь в тому, щоб продовжувати далі свої добрі справи. І я думаю, що найкращий спосіб люстрації – це прийти і обрати нових, так, людей, яким ви довіряєте. Більше того, обов'язково, щоб ця людина, яка кандидує, дала вам якийсь свій контакт, щоб ви потім могли з нею сконтактувати. Бо коли, наприклад, до тебе кажуть, що ти можеш підняти трубку, так, я абсолютно до сьогодні спілкуюся з усіма своїми виборцями. Чи це обласної ради ще, ти вже Верховної Ради, тобто немає значення, ми з ними далі є на контакті. Сьогодні велика кількість моїх помічників, які допомагають мені у цьому, тому що ця організація полягає в об'єднанні людей зі всієї області, не тільки з одного округу, зі всього міста сьогодні, бо є громадські приймальні у інших районах, але ми чітко розуміємо, що все те, що треба зробити, воно вже є продиктоване, власне, тими запитами, зверненнями тих людей, які говорять про свої проблеми. Їх просто треба почути. І дуже часто треба розуміти, що є те, на що не треба тратити багато часу. Тобто є речі, коли цікавий просто процес, а насправді не результат. От це ще так само вміння між тими всіма речами визначити найважливіше вже тепер управління. Ефективність управління. Оксано, ви будете представляти блок Петра Порошенка на цих виборах, і досить багато є критики в сторону президента, але ви як депутат, який представляє і фракцію, по суті, президента в парламенті, як ви оцінюєте діяльність глави держави? Це, звичайно, так делікатно можна оцінити, тому що зараз як-не-як стан війни, по суті, в країні. І, на вашу думку, чому так стрімко падає довіра до президента, який був обраний ще рік тому 50% виборців в Україні? Я можу вам сказати, що, напевно, не від одного президента залежать зміни всієї країни. І коли мене мої студенти питають, чи хочете ви бути президентом, я кажу, ні, ви знаєте, зміни і реальну реформу можна робити з крісла прем'єр-міністра України, бо така в нас сьогодні система і управління державою саме так виглядає. І мені здається, що сьогодні гордо звучить, коли ти приїжджаєш в інші країни, де кажуть, що в нас на кінець з'явилася зовнішня політика, якої в нас не було впродовж понад 20 років. Сьогодні вона в нас є. І те, що з крісла президента він може зробити, ми, звичайно, що завжди хочемо бачити більше. Але я думаю, що в межах своїх повноважень кожен з нас може дати оцінку. В межах своїх повноважень сьогодні президент робить ті кроки, які, можливо, не зразу важко
порухати руками, так, чи відчути. Але я думаю, що на своєму місці він робить все те, що він може робити. Бо немає в нас такої людини, яка б мала досвід управляти Україною в стані війни, і він називає речі своїми іменами. І це було в Нью-Йорку на Генасамблеї ООН. І це була 70-та асамблея, де всі побачили, що, наприклад, як ти можеш, скажімо так, балансувати між північним сусідом, який став агресором сьогодні, який це демонструє в інших країнах, сьогодні вже Азії. Тобто це є дуже складно. І, напевно, ти точно не позаздриш цій роботі. Звичайно, що ми намагаємося не бути флюгерами і перебігати в якісь нові політичні проекти, які би дозволили нам, скажімо так, мати якесь збереження, хоча воно, мені здається, таке химерне і уявне, бо треба судити за справами, що ти зробив. І я сьогодні можу звітувати чітко про те, що я зробила на своєму місці за цей період часу, майже року перебування в парламенті, фактично волонтерської роботи, бо ті умови, які сьогодні поставлені депутати, які зайшли, робиться все так, щоб, напевно, депутати не хотіли туди йти. Особливо ті, які мають просто ідеї змінювати країну, тому що це дуже складно робити. Це витратно для твоєї сім'ї, бо ти мусиш брати кошти з родини, щоб здійснювати свої повноваження. Але це треба сьогодні робити. І я абсолютно можу сказати одне, що жодне рішення, яке приймається позитивне в цьому парламенті, не є можливе без фракції, яку я представляю. І коли двоє людей можуть звітувати, що вони зробили кардинальні зміни, то можу вам сказати, що без 150-140 депутатів цього зробити неможливо. І дуже важко деколи, скажімо, що дрібніші фракції готові маніпулювати, готові відстоювати якісь свої такі вузькі корпоративні інтереси, там, чи якісь певні, знаєте, посадові маніпуляції, які можуть відбуватися, а не робити реальних змін. Їх робити дуже складно, але має бути ця воля до того, щоб змінити цю країну. Дякуємо за цікаву розмову. Нагадаємо, на студії сьогодні був народний депутат Оксана Юринець. Дякую, Оксана, за ефір. До наступних зустрічей, до побачення.